Телеканал КРТ представляє. Щойно Верховна Рада затвердила список міністрів, запропонований новим прем'єром. Списком затвердила. Отже, це віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Вадим Пристайко, віце-прем'єр-міністр з питань тимчасово окупованих територій Олексій Резніков, віце-прем'єр та міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, міністр у справах ветеранів Сергій Бесараб, міністр молоді і спорту Вадим Гудсайт, міністр охорони здоров'я Ілля Ємець, міністр інфраструктури Владислав Криклій, міністр соцполітики Марина Лазебна, міністр кабінету міністрів Олег Немчінов, міністр фінансів Ігор Уманський, міністр розвитку громад та територій Олег Чернишов. Вакантними залишається 4 посади. Отже, у нас вже з'явилася предметна розмова, кого особисто ви знаєте, ймовірно. Ну, особисто я можу сказати, що міністр охорони здоров'я і міністр фінансів – це дуже фахові люди. Про інших я мало що можу сказати, крім того, що ну, те, що Пристайко залишився в уряді, ну це такий реверанс у бік НАТО і Сороса. Да. Тобто він абсолютно не відповідає посаді за своїми якостями, але ну, потрібно було, мабуть, зробити реверанс, щоб всі були задоволені. Тобто, дійсно, це такий якби гібридний уряд, що там є і фахові люди, і нефахові люди, і люди різні, за кожним з них хтось стоїть, з якихось олігархів. Тому це ну, такий собі коаліційний уряд при монобільшості. Дякую.